Це найбільший конкурс проєктів з екології у світі. Організували його у Штатах для школярів 8-11 класів. Серед учасників й учні одного з ліцеїв Дніпра. Антоніна каже, підготовка її проєкту зайняла майже рік. Він про те, як можна використовувати дерева і як можна допомагати деревам, щоб в майбутньому їх використання було більш легким і більш корисним для нас, їх екосистемні сервіси, тобто, наприклад, влітку це затінення, зволоження повітря. Окрім Антоніни, взяли участь у конкурсі її однокласники. Хлопці демонстрували свої знання з програмування. Це була олімпіада. Були задачі, які ми вирішували мовою програмування Python. І ми вирішили дві останні задачі, але за рахунок того, що ми досить швидко і чітко скоординувались, то ось так вийшло продвинутись вперед. Однокласний колега Тимофій ділиться, конкуренція на олімпіаді була доволі високою. Зібралися учасники з 70 країн світу, тож готувався на всі 100%. Як тільки я дізнався, що я зможу, я не зможу, як тільки я дізнався, що я вже їду в Америку, я максимально напрягся для того, щоб бути готовим до усього. Це був майже 2 місяці. Я максимально працював для того, щоб показати відповідний результат. Тетяна Петренко, керівниця класу, каже, спочатку учні перемогли на Всеукраїнській олімпіаді геніїв. Це й дозволило потрапити на міжнародний конкурс до Сполучених Штатів. Ділиться, підтримувала юних учасників, як могла. Тому Тимофій у нас такий активний, він достатньо легко може знаходити друзів, не посидючий дещо, ось, допитливий. Олег же, в свою чергу, він дещо спокійніший, але ж ту ж саму миті він якби раз так і обґрунтував щось там. А якщо брати Антоніну, то така вона наполеглива дівчина, ось, незважаючи на ніякі там перешкоди, вона рухається до своєї мети. Рухається до мети та виборює бронзу. Антоніна на міжнародній олімпіаді посіла 3-е місце за свій проєкт. Олег і Тимофій отримали срібні медалі за програмування. Ліцеїсти кажуть, якщо наступного року випаде ще така нагода, то до Дніпра обов'язково привезуть золото. Даниїл Приходько, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».